Запалили лампадки та схилили голови. У головній будівлі області провели акцію вшанування пам'яті журналістів, що загинули внаслідок бойових дій на фронті. Мета акції – це показати, що незважаючи на те, що ми найбільш тилова область в Україні, ми не байдужі до того, що відбувається в тому числі і в журналістському середовищі. Ми бачимо, що професія стає дуже небезпечною. Ми просимо Верховну Раду цією акцією, в тому числі, підтримати законопроект про прирівняння журналістів до статусу військових. Йдеться про журналістів, які загинули, які скалічили себе і які беруть участь у висвітлюють діяльність і взагалі події у зоні бойових дій. За час повномасштабного вторгнення, під час виконання своїх професійних обов'язків, загинули близько 100 журналістів. Із них 40 чоловік, які воюють у складі Збройних сил України та інших силових підрозділів, а решта – українські і іноземні журналісти, які загинули з початку 22 лютого 2022 року. Я обрав журналістів, які загинули при надзвичайно важких обставинах. Деяких із них просто розстріляли, деяких катували, і вони померли внаслідок катування. Деякі загинули від прямого влучання в їхній автомобіль. Деякі загинули у київській телевежі в перші тижні війни, куди просто влучила ракета. І це випадки, про які дуже тривалий час розповідали у всьому світі. Працівники закарпатських засобів масової інформації приєдналися до польських колег із закликом до світових інституцій судити російських пропагандистів як злочинців, що спонукали до вбивств мирного українського населення. Приєднатися до ініціативи європейських журналістів у кількох країнах, у Польщі в тому числі, найперша Польща, до речі, це зробила, їхня асоціація журналістів запропонувала міжнародним інституціям, які працюють у сфері кримінального права, визнати російських пропагандистів Симонян, Кісельова, Скабаєва і всіх інших, визнати їх винними у смертях тисяч людей. Акція була всеукраїнською. Журналісти, які ризикують своїм життям, щоб донести до світу новини з фронту, заслуговують на визнання і пошану за свою небезпечну працю. Сьогодні журналісти – це не тільки ті, які працюють в штаті конкретних редакцій, а багато є позаштатними, які, можливо, і не враховані в цій цифрі. І хотілося б сказати, що, по-перше, висловити велике співчуття всім рідним цих людей. І ми відчуваємо і переживаємо за них, що ми втратили таких серйозних журналістів, які готові були захищати свою батьківщину, і не тільки готові, а реально захищали і загинули при виконанні своїх службових обов'язків. Я думаю, що і спілка журналістів, і незалежна медіапроспілка, вони по всій Україні сьогодні проводять такі акції і віддадуть належне нашим журналістам. Схиляємо голови перед колегами-журналістами, які навіть ціною власного життя тримали міцну оборону інформаційного фронту, маючи в руках свою зброю – слово, боролися з ворогом до останнього подиху.